Голкіпер ФК Бердичів Тарас Панасюк був кращим у команді минулого сезону. Так вважають найпалкіші вболівальники клубу і фахівці від футболу, користувачі неофіційного сайту ФК Бердичів, на сторінках якого кращого гравця клубу визначають вже п'ятий рік поспіль. Колись на неофіційному сайті ФК Бердичів було започатковано голосування на визначення кращого гравця ФК Бердичів року за версією вболівальників. Вболівальники самі голосують, самі визначають найкращого гравця. В цьому опитуванні приймало участь 300 чоловік. Тарас набрав 78 голосів, став переможцем. Я вважаю, що ця перемога дійсно заслужена, тому що він, як словами Ігоря Леонідовича Лисюка, нашого тренера, що Тарас більше у нас, ніж півкоманди. Тому я вважаю, що ця перемога повністю заслужена і достойний. Це достойний переможець. Церемонія нагородження дала старт переносному матчу чемпіонату Житомирщини з футболу, в якому ФК Бердичів на стадіоні «Шкіряник» приймав команду «Авангард» з Новоград-Волинського. Вже з перших хвилин гра перетворилася на доволі жорстке і нервове з вигляду дійство, в якому суперники з Новограду, особливо у першому таймі, нагадували команду «Бараші» минулорічного розливу. Мало не кожен дотик із господарями волиняни супроводжували падінням і душероздираючим криком. Особливо у цьому досяг успіху 15 і номер «Авангарду». Якимось дивним чином симуляція справляла враження на головного суддю. Він чи не кожного разу реагував на неї штрафними у бік ФК Бердичів. Присутнім на «Шкірянику» перша половина гри запам'ятається, напевне, відсутність ударів у площину воріт. Необхідних, на його думку, заходів тренер бердичівлян Ігор Лисюк почав вживати довго не тягнучи. Артема Мкричана замінив Юрій Приходько. Незабаром після цього чудову можливість відкрити рахунок мав Володимир Креденсер, який отримав навіс від Дмитра Вакули. Але фортуна вирішила ще не час і одразу ж виявила схильність до Вакули, який розпечатав ворота «Авангарду». По первому тайму, видите, была игра практически где-то моментами мы атаковали больше, нам соперника дал инициативу, вот, но никак не могли забить. Гол назревал, но не везло. Не везло как в первом тайме, так и много очень во втором тайме. Хотя, видите, наверное, нам, как обычно, надо хороший кнут, чтобы мы уже начали играть в полную силу так, как мы можем. Про якого кнута говорив Ігор Лисюк. А про такого, напевне, що нашим землякам, аби почати творити на полі дива, потрібен добрячий струс. Таким струсом став прикрий гол у ворота Панасюка на початку другого тайму. М'яч, відзначившись в обох штангах, зупинився за лінією наших воріт. На бік бердичівлян перейшло сонце. Засліпивши голкіпера волинян, воно надало господарям чудовий шанс для збільшення рахунку, яким, втім, ті скористатися не спішили. За що і вхопили другого гола. Захисники дозволили гравцеві суперників вийти сам на сам з Панасюком, футболіст не схибив. Другий удар на гайки особливо не сподобався Антону Лисюку. Один із моментів – він опинився біля воріт «Авангарду», але не поспішив вдарити, а зробив прекрасну передачу на Креденсера. Той віддячив напарнику довгоочікуваним голом. Не можна не відмітити появу ОФК Бердичів темношкірого Майкла Алана. Зі слів Ігоря Лисюка, Алан зарекомендував себе як гравець, який хоче грати. Тренер збирається надати йому таку можливість. На полі дії почали нагадувати бойові. Не раз штрафні і кутові гостро пробивав Лисюк. Шанс відзначитися мав Олег Подільник, не припиняв атакувати Алан. Настав час моменту, який ще не раз обговорюватиметься бердичівськими футболістами і вболівальниками. Не коментую, але, знаєте, на то, что может быть было, такой же гол, который был забит нам первый, когда вроде мячик влетел в ворота. Второй мяч точно так же, вратарь был уже в створе ворот, но если было видео, понимаете, тогда можно было говорить, потому что боковой арбитр Лайсман не успевал близко даже к этому игровому моменту, а их судья в поле тоже находился практически, ну я не знаю, у середины поля метров 20. То есть это, в принципе, ошибка судьи как в центре, потому что он должен быть вблизи игрового эпизода. Но не увидел, понадеялся на вида на Лайсмана, а тот, в свою очередь, не уверен, не обгоняет. То есть он просто не поднял флажочек, потому что он не видел этого. А далі гостей покарав Юрій Приходько. Збитий суперником Лисюк пробивав штрафний, і Юрій зумів реалізувати ситуацію, коли потрібного моменту опиняєшся у потрібному місці. Перемога далася бердичівлянам дуже непросто. Її смак, до того ж, був зіпсований важкою травмою нашого Дмитра Коломійця. Його зіткнення із суперником призвело до перелому ноги. Та як би там не було, а бердичівляни вчергове перемогли. І над відповіддю на питання, як би ви означили сьогоднішню гру, тренер ФК Бердичів Ігор Лисюк думав недовго.
ФК Бердичів перемагає. Завжди. Завжди.